Всім привіт! Який же ж сьогодні смачний рецепт приготування м'яска я для вас підготувала? Впевнена, що вам сподобається все, як завжди легко, просто, але по-справжньому смачно і цікаво. Тому залишайтесь зі мною і давайте готувати разом! Нарізаюсь такими шматочками, досить товстенькими. М'ясо має бути грубше, як на відбивні. У мене вони десь такі 3, навіть 4 сантиметри. І з кожної сторони я роблю ось такі надрізи. Дуже смачно можна взяти і ошийок буде соковити. Але я вам скажу, що навіть за цим рецептом зробіть курячу філейку, і це буде смакувати дуже і дуже класно. Викладаю в миску, в якій це все зараз замариную. Додаю сюди соус томатний, у мене сацибелі. От візьміть саме сацибелі чи кетча, якісь такі соуси, де є різні спеції. Це надасть неймовірного смаку для м'яса. Посолю і це все гарно перемішаю. Поки відставлю в сторону, а я приготую начинку. Цибульку нарізаю ось таким чином, додаю сюди сіль, перчик. І гарно так переминаю. Печериці я помила, також нарізаю ось таким чином, тоненькими слайсиками. Додаю до цибулі. Далі йде сметана. Можна замінити на майонез, але не рекомендую. Краще все-таки візьміть сметану, а якщо це ще домашня жирна, то буде взагалі дуже-дуже смачно. Це все перемішуємо і шубка для м'яса готова. Я взагалі досить часто готую різні види м'яса, експериментую з цими рецептами. І ви знаєте, цей рецепт один з кращих. Він і простий в приготуванні, і швидкий, але дуже смачний. Чи то на вечерю, чи на обід, чи на святковий стіл, те, що треба. Викладаю на пергамент або ж на фольгу і відправляю це все в духовку розігріту до 200 градусів на 30 хвилин. Через 30 хвилин зверху посипаю все сиром, ще на хвилин 5-7 і готово. Можна сиром і не посипати, це вже за бажанням, але як на мене сиром виглядає апетитніше. Я зробила легенький салат зелені, тут в мене зелень, помідорка та сир фета, соус гірчиця, олія, сік лимона та чесничок. І можна смакувати ось такий простий, смачний, поживний обід готовий. Чи то до святкового столу, чи то для сімейної вечері, такий рецепт підійде просто ідеально. Ну а ви, друзі, готуйте, смакуйте, нехай у вас все буде добре і не забувайте підписуватись на мою сторіночку. До нових зустрічей!